Це навчання триває 5 днів. Це з однієї сторони це дуже мало, але ж тут хлопці получають якісь певні такі базові знання по керуванню дронами у військовий стан, у за часи військового стану. Дуже б хотілося, щоб було б більше, але ж запит від наших військових він дуже великий, і ми вимушені всовувати всю підготовку до цього у 5 днів. Це дуже багато інформації, у хлопців буквально голова там болить, але ж вони, коли вони прибувають у свої підрозділи, вони найкращі. Розумієте, ми підготовлюємо еліту нашої армії. Ці хлопці – це глаза нашої арти. Ця війна зветься війна дронів та гаубиц. Гаубиці у нас деякі є, але ж куди стріляти, кажемо їм. Ну, найважче було знайти ті цілі, які десь приховані за візуальними перешкодами і добре замасковані. Це насправді важко, особливо якщо дрон не дуже якісну оптику має, то тоді це складно виконати. Якщо людина замаскувалась під деревом, то ти її майже з великою ймовірністю не побачиш. Так, цікаво, тому що це спеціальність, яка на перетині кількох галузей. Це і високі технології, і військова тактика. І в основному, що через те, що це дає велику перевагу над противником. Тому що це розвідка, яка дозволяє, не наражаючи на небезпеку розвідників, або майже не наражаючи, отримати якісь корисні дані. Ну, на війні перемагає той, хто краще ховається і швидше бігає. І це правда. Тобто ми навчаємо хлопців, по-перше, не підставлятися самим, коли ви літаєте. Тобто не просто стоячи в полі, там, в позі суслика, керувати тим дроном. І, по-друге, ми навчаємо переміщенню, ми навчаємо маскуванню. Тобто хлопці мають діяти як окрема одиниця, як аеророзвідка. І бути непомітними. На навчання може попасти будь-хто, але ми надаємо перевагу військовим людям. Тобто ми беремо ЗСУ, ТРО і різні форми, різні підрозділи до нас просяться. Також ми навчаємо і людей цивільних, але за умови, що ці люди вже там проходять якийсь певний, там вступають кудись, і їм вже треба, конче необхідно буде за 2-3 тижні туди їхати. Тобто це не може просто бути люди, які хочуть навчитися зараз для себе. Сьогодні ми випустили 37 студентів, навчили вже більше 500 на цей момент. Ми плануємо розширятися і відкривати подібні центри по всіх містах України. Зараз ми вже маємо в планах відкриватися в 3 центрах. І кожен з тих центрів може в тиждень буде видавати по 40 пілотів. Специфіка війни, вона змінюється, і на сьогодні БПЛА, дрони, вони мають, ну, взагалі автоматизація ведення бою, ну, максимальне прибирання чинника людини, і якісь процеси автоматизації, технології, вони грають важливу роль. І тому ми почали займатися і створили проєкт «Армія дронів». Наше завдання – забезпечити армію такою кількістю дронів, щоб вистачало на кожну хвилину бойових дій достатньо кількості дронів на кожній лінії супротиву і захисту. Тобто цих є кілька ліній оборони, і для кожної лінії потрібна певна кількість дронів. От щоб кожної хвилини нам потрібно, щоб на першій лінії було 10 тисяч невеличких таких дронів зараз по всій лінії фронту. Наприклад, для другої, третьої лінії нам потрібно, щоб кожної хвилини було готові зайти в небо і почати працювати розвідувальних 200 дронів. Ми розуміємо, що вся Україна збирає по копійці на ті дрони, і що вони дуже дорогі, і ми це все цінуємо і розуміємо. Але треба зрозуміти, що якщо цей дрон впав в першому польоті, але при цьому він врятував життя якомусь бійцю або якомусь підрозділу, який саме відходив з якихось позицій, то він вже себе відбив. Якщо він впав в першому польоті, але він за цей час побачив танк і той танк було знищено, він вже себе окупив. Тобто, на жаль, дрони є розхідним матеріалом і немає якоїсь кількості, скільки нам потрібно. Нам постійно потрібно. Це як патрони до калашникова.